Великодня Пасха запашна, рум'яна і навіть з цілющими властивостями. У Свято-Миколаївському жіночому монастирі вже почали випікати паски, адже встигнути зробити їх треба багато. Починаємо з середи випікати і аж до суботи. В п'ятницю ми працюємо так, як плащаниця, працювати не можна, а так стараємося, слава Божу, цілий тиждень випікати паски. Перед приготуванням великоднього хліба, розказує сестра Феодора, прийнято помолитися, щоб налаштуватися на правильний лад. На кухні збираються усі матушки і читають акафіст святителю Миколаю. Возбраний чудотворчий, зрядний вводнічий Христов, міру всьому істачає многоценної милості міру, і не черпаємо чудес морі восхваляють любові святителю Николає. Ти же, яко імеє дерзновення по Господу, осяких м'яб'єт свободі та зовєм ті, радуйся Николає великий, чудотворчий. Рецепт монастирських пасок не розкривається. Це робить їх по-своєму унікальними і де в чому автентичними. В кожному монастирі є своя ізюминка, яка не розкривається. Да? Угу. Ну, в одних монастирях є писанки, які роблять дуже сильно красиві, що ми питаємося у них, вони не діляться з нами секретом. Вони питаються у нас, ми теж не ділимося, щоб зберегти секрет нашого монастиря. У Свято-Миколаївському монастирі випікати паски вже починають з середи і до суботи. Печуть за стародавнім монастирським рецептом, який суворо тримається в секреті. Мені довірили найпростіше, але не менш відповідальне – прикрашати паски. У тісті до пасхального хліба багато здоби. Такий склад робить його дуже смачним, але й дуже примхливим, кажуть у монастирі. При найменшому необережному русі тісто для паски може сісти і випічка не вдасться. Ну ось, моя паска готова, прекрасно, залишилося останнє – спекти. Як і кожна великодня страва, кажуть у монастирі, паска несе в собі особливий сенс і символ. Після свого воскресіння Христос 40 днів являвся своїм учням під час трапези, і вони щоразу ставили для нього хліб в центрі столу. Паска – це той самий хліб, який підтверджує, що Ісус воскрес і присутній разом з нами за великоднім столом.